як дерево, посаджене небайдужими, дбайливими руками, так і пісні, створені гарячим серцем, не одне десятиліття радують душу і дають наснагу іншим. Ясени, яким дав життя Степан Федорович Кривенький, самодіяльний композитор із села Вільхівка на Горохівщині, з роками своїми коренями проникли в серце кожного українця. Вони і продовжують його життя, яке могло подарувати ще не одну пісню на землі оновленої України, яку так любив автор.